10 ранку у коридорі станції переливання крові черга. Серед охочих поповнити банк крові – місцева команда з американського футболу «Вінницькі вовки» та їхні черлідерки. Євген Хомин – віце-президент клубу. Сюди, каже хлопець, приходить в 10-те. Є проста справа, яка дійсно благородна. Вона нічого не вимагає від людини, але насправді вона може рятувати життя багато. Аби охочих здати кров було більше, вінницькі вовки потенційним донорам пропонують зробити фото з гравцями команди та м'ячем з американського футболу. Не фотографується з вовками, бо їхній товариш Антон Тьо, каже, вперше здав кров для друга, який потрапив у ДТП. Перший раз здавав, нічого страшного. Щоб не поділитися. Моє відновиться, може комусь буде потрібно більше. 470 мл – така максимальна доза здачі крові за один раз. Після збору рідину перевіряють на безпечність і вже тоді вона потрапляє до лікувальних закладів, розповідає заступниця директора з виробництва обласної станції переливання крові Олена Зеленська. Кров потрібна завжди. Рідкісної крові – це дуже умовне значення. Останнім часом ми потребуємо як першою плюс, другою плюс, ті, що дуже поширені. Зеленська додає, якщо людині виповнилося 18, а маса тіла не менше 50 кілограмів, вона – потенційний донор. За добу до здачі крові не можна вживати алкоголь та кисломолочні продукти. Віталій Бондарєв, Олександр Безюк. Новини на Суспільному. Вінниця.